Друзі, доброго дня! Ми раді вітати вас з Івано-Франківська, в принципі, як і в більшості випадків. Сьогодні в стінах Івано-Франківської обласної асоціації футболу закінчились курси підвищення тренерських кваліфікацій за програмою «Це диплом Української асоціації футболу». І поруч з нами Валерій Васильович Золотухін, наш гість з Києва, начальник відділу юнацького футболу Української асоціації футболу. І так склалося, що протягом останніх двох тижнів головний лектор, головний спікер курсів підвищення тренерських кваліфікацій. Валерій Васильович, буквально щойно завершилось навчання, завершилось воно такою формою підсумкової атестації «Круглий стіл». Ми би хотіли, щоб свої такі гарячі експрес-враження стосовно цієї події висловили нам. Ну, в першу чергу, я хочу подякувати Івано-Франківській асоціації за ту ініціативу, яку вони, скажімо, закумулювали, ви закумулювали і вийшли з цією ініціативою на Інститут футболу, на Українську асоціацію футболу. І ми залюбки включились для того, щоб провести цей навчальний курс. Стосовно моїх вражень, ну, взагалі для мене, як особисто, не для керівника якогось підрозділу, а як для особи, дуже приємно, і я вважаю це за велику честь спілкуватися з практикуючими тренерами, тому що саме вони є тим фундаментом, на якому базується наш український футбол, і ми не маємо себе обманювати в цьому питанні. Це по-перше. Стосовно рівня відповідальності наших тренерів, які сьогодні завершили цей курс, я хотів би сказати, що він надвисокий. Мені дуже сподобалась відповідальність. Велику кількість заходів і навчальних програм ми проводили в онлайні. Незважаючи на вік, різний вік наших слухачів, всі безумовно були присутні, всі безумовно слухали і всі безумовно були в темі, як кажуть. Тому мені дуже сподобався рівень і мені дуже сподобалась фаховість, тому що я маю певний досвід по проведенню навчальних курсів по програмі «Де» диплому, але не в образу слухачам по програмі «Де», все ж таки їм ще є до чого йти, багатьом з них по відношенню до слухачів, які зараз завершили. Це професійні тренери, які практикують, які кожен день працюють з дітьми. І мені дуже приємно, що враження у них склались дуже позитивні і сказали про те, що велика кількість цікавої інформації, яку ми намагалися надавати. Я хотів би подякувати при цьому Віктору Гавриловичу Догадайло, одному з провідних спікерів цього курсу. Він на сьогоднішній день готував ці всі матеріали, дуже велика кількість і велика заслуга його в цьому. Тому мені дуже приємно отримати позитивну відзнаку і дуже хотілося б, щоб та інформація, що ми надали, була потрібна тим тренерам, які були на нашому курсі. Головна філософія цього курсу, ми говорили про те, що вона має бути на 99% практично мати площину. Незважаючи на те, що це було в онлайні, ми намагалися давати матеріал практичної значимості, рольові моделі, практичні тренування. І я думаю, що це... Сьогодні ми обговорили детально тренувальний процес, який хлопці проводили. Я надав декілька своїх рекомендацій, знову ж таки, виключно рекомендацій. Тому що говорити, що хтось щось робить невірно, це некоректно, по-перше. А по-друге, це практикуючі тренери, вони так працюють. Тому ми надали декілька рекомендацій. Я думаю, що вони будуть до снаги нашим слухачам. Не можу не задати вам наступне питання. Велика кількість тренерів Івано-Франківщини, я думаю, не тільки Івано-Франківщини, цікавиться все-таки питанням первинного отримання це диплом Української асоціації футболу. Ми знаємо, що дещо змінилась тренерська конвенція УЄФА. І, власне, в розрізі цього, що можете сказати, яким буде майбутнє це диплому в Україні? Ну, в першу чергу, хочу зазначити те, що Українська асоціація футболу на сьогоднішній день отримала право від УЄФА провести тестовий курс, навчальний курс, переглянуті, скажімо так, певна кількість годин. Але ми сьогодні поспілкувалися, ми дійшли до того, що ми маємо адаптувати цю програму, враховуючи в першу чергу рекомендації УЄФА щодо кількості годин, але й враховуючи наші реалії,
які полягають в тому, що велика кількість слухачів – це є тренери дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які мають проходити відповідний курс підвищення кваліфікації за програму своєї категорійності. І для того, щоб ці курси диплому С були враховані в курси підвищення кваліфікації за категоріями, ми маємо переглянути кількість годин, додати години, для того, щоб ми зробили, скажімо так, послугу якраз цим тренерам, яким потрібно підвищувати категорію. І ми зараз до цього йдемо. Я думаю, що по приїзду в Київ на роботу я буду виходити з ініціативою до керівництва для того, щоб ця програма була переглянута в сторону збільшення кількості годин, і якраз вона буде такою, що дасть можливість зарахувати цей новий курс, програмний курс тренерам по категорійності. Це по-перше. Ну, а по-друге, ми вже починаємо в цьому році, ми ще проведемо співбесіду з тими кандидатами на, скажімо так, те, щоб стати слухачами цього курсу. Визначимося з групою, і я думаю, що десь наприкінці січня місяця цей курс буде розпочато. Тому, будь ласка, інформація відкрита. На сайті Української асоціації футболу про це є відповідна, скажімо так, новосне посилання. Будь ласка, ще не закрита, скажімо так, набір. Ви, будь ласка, можете подати свої, в першу чергу, рекомендації від регіональної асоціації, своє резюме і заяву відповідної по формі, і ви можете потрапити ще в перелік тих слухачів, які будуть проходити відповідну співбесіду і можуть бути залучені до цього навчального курсу, знову ж таки тестового, який ми маємо провести на високому організаційному рівні, і ми це зробимо для того, щоб отримати повноцінний статус організації Української асоціації футболу, як організації, яка має право на проведення навчання за програмою «Це диплому УЄФА». Переважна більшість, знову ж таки, це є філософія УЄФА, щодо того, щоб переважна більшість годин мала все ж таки більше практичну складову. І ми вже фактично готові з цією програмою. На завершення, раніше ми знаємо, можна було отримати цей диплом в регіональних федераціях, асоціаціях футболу. Я так розумію, зараз питання отримання цього диплому стає виключно якби пріоритетом Української асоціації футболу. І от, власне, тільки, скажімо так, в Києві або дистанційно можна буде отримати цей диплом. Ні, трошки невірно. Я хочу поправити і хочу заспокоїти всіх представників регіональних асоціацій. Справа в тому, що на сьогоднішній день програма навчального курсу диплому С УАФ, тобто Української асоціації футболу, може бути проведена в регіональних асоціаціях, так як це було і раніше. Але все ж таки відповідальність за навчальний курс це диплому УЄФА лежить в першу чергу на Українській асоціації футболу. Інститут футболу на сьогоднішній день отримав статус організації, який, скажімо, передані повноваження по підготовці матеріалу, по його, скажімо так, проведенню. Ми зробимо перші кроки, ми наб'ємо, скажімо так, ті шишки, які маємо набити. І, безумовно, найкращі регіональні асоціації, які доведуть свою, скажімо так, спроможність проводити курс навчальний по програмі диплому С УЄФА, вони отримують таке право. Ми не хочемо закрити диплом С тільки виключно в Українській асоціації футболу, але ми маємо підготувати і передати вже готовий продукт в регіональні асоціації, щоб вони все ж таки навчали тренерів по програмі С УЄФА. А чим відрізняється С УЄФА від С УАФ? По статусу, я хочу сказати, з цим дипломом наші фахівці зможуть тренувати і дитячі, і аматорські команди в різних державах європейських. От дякую вам за дуже вичерпну відповідь, за те, що розставили всі крапки над «і», бо це дійсно дещо такий каламбур слів, і мало хто міг розібрати в цьому, особливо, звичайно ж, тренери, їм ця сфера особливо цікава. Ми хочемо вам подякувати за те, що ви відвідали Івано-Франківщину. Ми завжди раді бачити вас в Івано-Франківську, в нашому краю, і дякуємо за ту пророблену вами роботу. Дякуємо вам і хочу подякувати керівництву асоціації вашої і привітати вас з тим непересічним ювілеєм 30-річчя
з дня утворення. Хочу зазначити, що Івано-Франківська асоціація, на мою особисту думку, а я думаю, що її розділяють величезна кількість футбольних, скажімо так, фахівців, є тим локомотивом, який тягне за собою, скажімо так, і надає взірцевий приклад іншим регіональним асоціаціям щодо реалізації тих чи інших проєктів. Щоб ви були здорові, бажаю вам ще багато-багато таких ювілеїв по 30 років, і ви працюєте в вірному напрямку, я впевнений в тому, що ви, як то кажуть російською, обречені на успіх. Тому будьте здорові і отримуйте задоволення від того, що ви робите. Дякую, до побачення. Дякую.